ти любов велети. Українські народні пісні, перлини світової класики, власні пісенні твори, на вірші сучасних майстрів пісенної поезії – усе це Павло Дворський. Композитор і співак, обдарований Богом, визнаний людьми, митець зі щирим серцем і доброю душею. З 5 жовтня щосуботи впродовж 5 тижнів на каналі ТВ4 у телепроєкті «Скарби української культури» зустріч з Павлом Дворським. Спонсор телепроекту – товариство «Бучача Агрохліб Пром». Насіння з Бучача – гарантія вашого успіху.